Come on, come on. You know I like that. Yeah. You're a girl and I'm a boy. So let's dance, dance, dance. Just dance, dance, dance. You're a girl and I'm a boy. So let's dance, dance, dance. Just dance, dance, dance. Я вітаю вас у фіналі конкурсу «Кращий танцор нашого міста». Протягом цілого тижня глядачі вкотре старанно проглядали танцювальні перформанси та портфоліо фіналістів у пошуках фаворита. Та, звичайно ж, голосували за власного обранця. І ось, нарешті, довгоочікуваний фініш. Настав час дізнатися, кому дістануться лаври переможця. Вже через декілька хвилин будуть оголошені імена кращих танцюристів – другого сезону телевізійного конкурсу «Кращий танцор нашого міста». Кожен танцівник – неповторна та унікальна особистість. Власне, хореографічна постановка фіналістів розкриває приховані грані їх характеру та притаманні лише для них па. Але за правилами шоу переможців має залишитися лише двоє. Ще у першому турі конкурсу більше 30 хлопців та дівчат прагнули вразити своєю майстерністю журі, але судді обрали лише 12 фіналістів. У складній конкурентній боротьбі кожен намагався довести, що саме він найкращий. До фіналу вийшли найсильніші танцюристи, і кожен з них, без сумнівів, вартий перемоги на проєкті. Хочу ще раз нагадати імена тих, хто змагався за титул кращого. Номер 1 – Федоренко Вероніка. Номер 2 – Лісняк Анастасія. Номер 3 – Столпак Єлизавета. Номер 4 – Яцина Анастасія. Номер 5 – Романовська Яна. Номер 6 – Анікеєва Анастасія. Номер 7 – Матвієнко Олександра. Номер 8 – Іванова Софія. Номер 9 – Жук Валерія. Номер 10 – Дадашев Олександр. Номер 11 – Таладіон Дар'я. Номер 12 – Рогозенко Євген. Отже, долі учасників вирішили голосування, що тривало протягом тижня після концерту. По його завершенню фіналісти зібралися на урочисту церемонію нагородження. Танцівники прийшли на церемонію у гарному настрої. Вони не приховували свого хвилювання і з нетерпінням чекали моменту оголошення результатів. Черговий раз конкурсанти були раді побачити одне одного, обговорити творчі плани, підтримати дух суперництва і при цьому залишитися гарними друзями. А зараз нарешті прийшов час дізнатися про вибір тих самих глядачів, які напружено спостерігали за подіями конкурсу та підтримували наших конкурсантів. Результати голосування у глядацькій залі. Молодша вікова категорія. Всього за молодшу вікову категорію у залі проголосувало 111 глядачів. З них у Федоренко Вероніки – 5 голосів, Лісняк Анастасія отримала 10 голосів, Столпак Єлизавета – 5 голосів. Яцина Анастасія сподобалась 49 глядачам. За Романовську Яну проголосувало 9 осіб. І Анікеєва Анастасія отримала 35 голосів. Результати телефонного СМС-голосування. Молодша вікова категорія. Всього за молодшу категорію проголосувало 376 осіб, у тому числі за Федоренко Вероніку – 120, це 32%. Лісняк Анастасія отримала 3 голоси, це 1%. У Столпак Єлизавети – 73 голоси, це 19%. Яцина Анастасія сподобалась 94 глядачам, це 25%. Романовська Яна отримала 10 голосів, це 3%. За Анікеєву Анастасію проголосувало 76 осіб, це 20%.
Результати інтернет-голосування – молодша вікова категорія. Всього за молодшу категорію проголосувало 804 особи, у тому числі за Федоренко Вероніку – 109, це 14%. Лісняк Анастасія отримала 53 голоси, це 7%. У Столпак Єлізавети – 248 голосів, це 31%. Яцина Анастасія сподобалась 147 глядачам, це 18%. Романовська Яна отримала 38 голосів, це 5%. За Анікієву Анастасію проголосувало 209 осіб, це 25%. І увага, довгоочікувана мить. Результати голосувань молодшої вікової категорії. Усього голосів 1293. Романовська Яна отримала 57 голосів, це 5%. Лісняк Анастасія отримала 66 голосів, це 7%. За Федоренко Вероніку 234 голоси, це 18%. Яцина Анастасія сподобалась 290 глядачам, це 22%. За Анікієву Анастасію проголосувало 320 осіб, це 25%. У Столпак Єлізавети 326 голосів, це 25%. Отже, переможниця другого сезону «Кращий танцор нашого міста» – Столпак Єлізавета. І зараз результати голосувань у дорослій віковій категорії. Глядацька зала. Матвієнко Олександра отримала 39 голосів. 6 вболівальників у Іванової Софії. Жук Валерія набрала 9 голосів. Дадашев Олександр отримав 27 голосів. 26 голосів у Таладіон Дар'ї. За Рогозенка Євгена віддали свої голоси 4 людини. Результати СМС-голосування. Доросла вікова категорія. Усього проголосувало 166 чоловік. Матвієнко Олександра отримала 53 голоси, це 32%. 9 вболівальників у Іванової Софії, це 5%. Жук Валерія набрала 56 голосів, це 34%. Дадашев Олександр отримав 13, це 8%. 31 голос у Таладіон Дар'ї, це 19%. За Рогозенка Євгена віддали свої голоси 4 людини, це 2%. Результати інтернет-голосування. Доросла вікова категорія. У Матвієнко Олександри 205 голосів, це 25%. Іванова Софія набрала 68 голосів, це 8%. 215 глядачам сподобалась Жук Валерія, це 26%. Дадашев Олександр отримав 101 голос, це 12%. 181 голос у Таладіон Дар'ї, це 22%. І Рогозенко Євген отримав 44 голоси, це 7%. І нарешті підраховуємо результати. Отже, урочиста мить. І до вашої уваги турнірна таблиця дорослої вікової категорії. Всього голосів 1091. З них Рогозенко Євген – 52, 4%. Іванова Софія – 83, 8%. Дадашев Олександр – 141, 13%. Таладіон Дар'я – 238, 22%. Жук Валерія – 280, 26%. І переможець другого сезону телевізійного конкурсу «Кращий танцор нашого міста» у дорослій віковій категорії Матвієнко Олександра. Вона отримала 297 голосів. Це 32%.
Ось вони – переможці другого сезону телевізійного конкурсу «Кращий танцор нашого міста». Як їм це вдалося і що вони відчувають саме зараз? Ну що ж, по-перше, вітаю тебе з перемогою. Спасибо большое. Дуже рада, що перемогла. Дуже рада. Спасибо всім, хто дав за мене свій голос. Мені дуже приємно, що стільки людей мене підтримали. Тоді, може, ти поділишся секретом своєї перемоги? Ну, я вважаю, що головне – уверенно йти к своїй мечті. І тоді все вийде. Ми бажаємо тобі успіху. Продовжуй в тому ж дусі. І спасибо. Ніколи не здавайся, лише перемагай. Спасибо большое. Олександра, вітаю тебе з перемогою. Дякую. Що б ти побажала наступним учасникам, які візьмуть участь у третьому сезоні кращого танцора нашого міста? Вийдіть на цю сцену і отримайте максимум задоволення в першу чергу для себе. Станьте переможцем для себе спочатку. А потім вже голосування – це як там… Глядачі, кому сподобалося, кому ні, але якщо ви переможець для себе, то це має дуже велике значення. Спасибі тобі, ми бажаємо тобі Дякую успіху, вам. Лише перемог, ну і взагалі всього найкращого. Дякую. Ось і підведені підсумки другого сезону проєкту «Кращий танцор нашого міста». Можливо, не всі згодні з результатами, але ж за правилами шоу переможець той, кого вибрав глядач. А думка глядача – закон для артиста. Взявши участь у конкурсі, усі танцюристи беззаперечно зросли. Для них це ще одна щаблинка вгору. Для нас – гарні перформанси та визначення найкращого. Кожен фіналіст отримав безцінний досвід, став відомим не тільки у нашому місті, але й за його межами завдяки партнеру проєкту танцювальному порталу udance.com.ua. Тож ми не прощаємося з вами, а чекаємо на зустріч у третьому сезоні у новому форматі з новими обличчями та новими переможцями. До побачення!